Місцеві правоохоронці підбили підсумки та обговорили плани на майбутнє. За останні 9 місяців, кажуть міліціонери, рівень довіри серед населення до їхньої професії значно зріс, а кількість злочинів зменшилась. Про результати діяльності правоохоронних органів – далі у сюжеті. Останні 9 місяців для правоохоронців видались дуже непростим, розповідає начальник ОМВС України в області. Та міліціонерам вдалося гідно вистояти під час майданівських подій і не допустити на Тернопільщині кровопролиття. До того ж, каже Василь Облищук, рівень довіри серед населення до їхньої професії значно зріс. За 9 місяців пройшли ці суспільно-політичні процеси, які в нашій державі. Це революція гідності. Ви знаєте, що Тернопільська міліція в якійсь мірі з честю і гідністю, які відмітити, проявили себе під час революції гідності. Не пасе задніх місцева міліція по всеукраїнських показниках. Рівень загальної злочинності в нашій області залишається одним із найнижчих в країні. Зменшилась на Тернопільщині також кількість дорожньо-транспортних пригод. Активно працюють правоохоронці у сфері протидії наркозлочинності, суспільної моралі та кіберзлочинності. Та найважливіше, каже Василь Облищук, це те, що півтисячі місцевих правоохоронців несли службу у зоні АТО. 100 працівників міліції прийшли в зону АТО. На сьогоднішній день більше працівників, як 200 працівників міліції, забезпечують правопорядок на тих блокпостах Східної України, в першу чергу це Луганськ, де йдуть бої, де щоденно стріляють, обстрілюють. Це блокпости в місті Попасна, це блокпост в місті Щастя, а також в інших населених пунктів. Готові, розповідає Василь Облищук, правоохоронці до парламентських виборів. Головне завдання, яке стоїть перед міліціонерами, каже їхній начальник, це забезпечення правопорядку на дільницях і недопущення провокацій.